дачні ділянки, і ось вже так червона смородина созріває, вже, мабуть, вже можу їм потрохи. А поряд золотиста смородина. Це тільки починає ось такі черніть ягоди. Ось варикоса зелена ще, ну багато їх нав'язалося. Отут їжевика цвіте, та цвіте і вже зав'язались ягоди, тут і виноград, ну все тут росте на цьому паркані живому. А я йду до води, де в цьому році беру воду я. Це була ділянка Валерія Пантелеєвича. Він старше мене. І поки було здоров'я, обробляв цю ділянку, а тепер все зросло. Ну я зберіг, ось моя тропинка ця, стежка. Я зберіг джерело води, криницю, яку він викопав сам, коли були сили. І ось вона, вороток такий, ось така криниця. І тут я беру воду. Не було більше 8 років тут води. Щось случилося в природі, пластись. Земля, як кажуть, дихає. І ось в цьому, в цій криниці, яку викопав Пантелеєвич, я беру воду. Ось тут він і з катами з машин її укріпив. І ось так. Ось так. Беру, набираю. Вода, правда, солена, багато мінералів, ну, яка є. Яка є. Раді любій воді. Ось так. Ось вона. Ось вона. Відерце підіймаю. Ось вода. Ось така.